Вітаю вас на каналі Пан Олес. Мене звати Олександр. І сьогодні в ефірі в нас Калісто протокол. Продовжуємо. Але спершу Але спочатку я хотів би вас привітати з Різдвом Христовим. Здоров'ячка вам, натхнення, мужності та сили духу. Зараз нам це потрібно. Часи у нас непрості, я знаю. Хлопці та дівчата зараз роблять все можливе для захисту нашої країни. Будьте мужніми, ще раз кажу вам. Чим можете, допомагайте. Робіть те, що можете. Що в ваших силах є? Є хоч якась, хоч гривня, киньте, будь ласка, її на ЗСУ. Це дійсно допомагає. Допомагайте, чим зможете іншим. Якщо у вас є... А, ні, про це краще не казати. Коротше кажучи, настрою зараз не в багатьох є на Різдво, на Новий рік, це зрозуміло. Але це ж не означає, що ми не можемо його хоч трішечки прикрасити, правильно? І ще одне. Зробимо отак. Отак взагалі буде прекрасно. То що, поїхали проходити? Гарного вам перегляду ще раз. Погнали. На чому ми тут закінчили, значить? Ми здолали босяку. Це я пам'ятаю. І це було дуже круто. Босяка офігенний видався. Так, що це тут у нас? Забираємо нашу відмикачечку. І що? І поїхали, виходить? Можна й так. Ага, наступний розділ. Колонія. Дені, у мене все вийшло. Чудово! Де ти? В якомусь тунелі обслуговування. Я на іншій стороні. Іди далі. Я майже не встиг прочитати. Я майже дійшла чи майже впоралась. Щось вона там, коротше, робить, кажучи. Давайте праворуч спочатку перевіримо, що це таке. Це туалет. Ну, з вигляду на туалет змахує, так? Але, бісі його знає. Ну, сходити він, мабуть, не хоче. А, блін, чувак, а як ти ходиш? А як ти ходиш у туалет в цьому костюмі? Йоханий, ми доволі довгенько вже бігаємо. І ти жодного разу не сходив у туалет. Мені тебе дуже шкода. Можливо, в них там... Опа, що я бачу? А як туди залізти? Я бачу драбинку. Це нам, типу, сюди? Це за звуки? Я тільки не зрозумію, чи нам куди. Ага, це типу сюди можна залізти, я так правильно розумію? Давайте спочатку на драбину залізем, бо там я ящичок бачу. Ну фіг його знає. Ну та. Ось скринька. Найс. Ух ти, що це таке? А, принтер CPU-шний. Це дорого, це здається на за 1000 цілу. А що у нас по грошах? 1700, ми можемо качнути ще раз або палку, або... Я б хотів би ще паличкою качнути. Було б круто. Я знаю, що мені казали, що перчатка офігенна, але я вже відписував. Ну воно нею скучно. Ну, типу, наштрикав, а паличкою. Во! А може дробовичок качаємо? Не знаю, подивимося. Так, погнали. Якісь скелі незрозумілі. Де це ми взагалі знаходимось? Ну, там явно. Так, я в колонії, ти де? Бачиш високу вежу? Зустрінемось там. Ага, світла вежа. Ну, коротше, вежа з лампочками. Щось я... Все таке пусте якесь, ніби, ну, не вистачає чогось. Ще на нас жодного разу не напали. Це дуже дивно. А можна мені магазин, будь ласка? Мені таке дали. Я можу продати і це. М-м-м.
Щось клацає кругом, я не розумію. Тут чи тут, чи тут оці знову. Ну та. Ага. Це воно там зверху, та, ходить. Що таке? Чекай, чекай, не падай. Ладно. Грошики. А, каже, класно, ще вони. Так, а де ти їх там бачиш? Я чую тільки, як вони шкваркотять, і все. А, добрий день. А тут штирчачки. Ага, ага, штирчачків нема? Нема. Бам! Зате є. Отака штука. А чого в нас в руках оця срака? А не наш дробовичок. А що з нашим дробовичком стало? А, зрозумів. Мідтаун. У них тут прям що, ціле підземне... А, ось і штирчачки. Ціле підземне місто чи що? Ну, якось так. Давай мені гроші, давай мені всі гроші, що в тебе є. Так, це що? Тут нічого, нічого не бачу, не бачу. Нічого не бачу. Ну та, це... Типу спального райончика, чи що я? Собака. Ага. А отак не хочеш? До побачення. Ну ні. Собака. Тихо. Мені не можна пропускати багато. Мені багато не можна... Я краще їх з пушечок розстріляю. У мене зовсім ХП немає. А, ось і ХПшки. І ще, будь ласка, можна? В якому сенсі? Так, позаду нікого? Пішли, обійдемо трохи. О, добрий день. Хілочка. Найс. Просто те, що необхідно. Чудово. Ти можеш встати? Чого ти на почепки ходиш? Так, пішли. Пішли лутати. Ми так набрали непогано, здається. А, ще гроші. Тут у нас ще гроші. Слухай, нас ніби до чогось готують. І ще гроші. І прям нормально так нас готують, я вам скажу. Це що? Ні, я поки сюди не хочу. Оглянемо. Ага. Ага, здається, з цього місця евакуювались, ну, спішили. Ну та, але не лишили нічого смачного. Жодного смаколику. Абсолютно. Жодного. А що ти там чешешся? Ти ж лисий. Так, де ми тут ще не були? Ну, з цієї сторони ми точно ще не побували. Давай озиратись. Чи побували? Та ні, я не пам'ятаю, щоб я собі. Що це? Що це? Механічний ліфт. Механічний — це звучить добре, тому що з електрикою зараз у них біда. І не тільки в них. Але то ненадовго. То ненадовго, не дочекаєтесь. Ляха, давай, давай, давай. Ти мене чуєш? Так, ти мене чуєш. І ще раз давай. Тоді я. Отримуй. Як тобі таке? Клас. Я люблю такі моменти, а? Так, немає сундучків, нічого такого. Холодильник, може, відкриєш, подивишся. Тут ця баночка, я вам скажу, стояла, точніше, просто спеціально, щоб її скинули. От я хочу сюди. Чи це... А, це електричний ліфт, а це механічний ліфт. Так, ну все, здається, ми все обійшли. По центру ж ми теж були, правильно? Ну, та, здається... Здається, нічого такого цікавого. Все. Так, що по набоям? Ми там щось, наче, назбирали. Ну, таке собі. Перезаряджу, як мінімум.
Ага, але повернуся до цього, бо він офігенний теж. Добре, поїхали. Дядьку, ну я от скажи, Джейкоб, ну блін, ну нам просто не везе постійно. А, це не ліфт? Це панель керування ж. А, потрібна ID-карта. Дені, я не можу дістати доступ до елеватора. Так, потрібно в кімнату охорони, коротше. Так, а я бачив її, тільки вона зачинена. Це, мабуть, ж вона, правда? Так, я все облазив! Давай ще раз, може воно залагало. Бляха, потрібна ID-карточка. А де я її тобі дістану? Я ж все облазив. Навмисне. Жодного... Я не бачив жодного чувака. Де тут може бути ID-карточка? Це тут ми похилялися, ну та. Давай перелізем. Що тут? Ось спальні райони. Ну тут ми теж були. Все ми тут були. Ми тут оббігали. Це куди? А це звідки я прийшов? Ну, алло. Прикольно. А, ось сюди ми ще не спускались. А як? Ага. Так. А, тут ніфіга й нема. А може і спускались ми сюди. Я вже не пам'ятаю, я вже заблукав. Алло, мені можете тикнути, де там може бути ID-карточка? Може треба з люк знову якийсь шукати? Ну, типу, у цю вентиляційну шахту. Ну, он щось таке, та? А, знову ж таки, я звідти прийшов. ID-карточка, ID-карточка, ID-карточка. ID-карточка. 300 разів в одному і тому самому місці побував. Де може бути? Ну, в холодильник. Я тобі кажу, хтось її міг заховати в холодильник. Тут немає. От нахера таке робити? Щоб я півчаса оце бігав, шукав довбану ID-карточку? Падло таке. Алло! Де? Де мені її знайти? Я не помітив одразу. Взагалі, не то що. Він якби не подивився туди. Він якби туди не подивився, я б навіть не зрозумів. Як тебе? Прикольно. Воу-воу-воу-воу-воу! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Де ти взявся? Здохне, падло. Відкіль ти взявся, тихенько підкрався непомітно. Іскуда. О, добрий день. Це що? О, ще грошики. І 50 кредитів. Це прям непогано. Всіх побив? Я не дуже хочу з ними зустрічатися. Всім смачного, що хто кушає. Знову глисти повзають. Собака! Так. Не бачу нічого схожого на ID-карточку. Погнали далі. Погнали далі. Так, це ми звідтіль вилізли. А, бачу, он, до речі, security. А, чи там туди потрібно.
Ну пішли спочатку. Ай. Попід цим. Блін, тут двері. Ну пішли заглянемо сюди спочатку. Тут комусь погано, може не треба. Прикольно. Прикольно, да, цей телевізор загорається, коли по ньому стріляєш. Та все, хілочки, досить мені хілочок. У мене поки все добре. А шухлядки? Ні, вони пусті. А, ось і ID-карточка, найс. Знайшли, та? Це ж воно? Скажи щось. Він мовчить, це можливо буде не вона. Хоча бісі її знає. Зачинено. А на що ця фігня тут? 100% ніби її в щось кинуть. Слухай, а цікаво, а це можна підірвати двері? Ня. Ну я попробую. Так, що це? Там ми були, добре. Ідемо тоді сюди. Тут зачинено. Це що таке, можна поламати? Не можна. Тут що? Тут нічого. Тут що? Ага. Бам! Все? Він здувся. Швидко, доволі швидко. Отак найкраще, до речі. Та що, тут можна проповзти? Ні. Це так найкраще, до речі, бахнуть його і кілька разів стрелькнуть. Та що з цими шматками? А куди йти? Це що? Та ви задерли мене, з туалета вийшов. Я тебе чіпав, сидів би какунькав там. Сидів би собі какунькав, я тебе не чіпав абсолютно. Абсолютно. Нє. Ууу, Assault Rifle, цю зброя нова. До речі, от для неї, мабуть, нам надавали грошей. Ми її і прокачаємо. Диви, одні гроші. Скільки в нас? У нас вже 1900 і мільйон всього, щоб продати. Офігеть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І нам здається туди. Ну та, звісно, як завжди. А, це телек. Ще гроші. Знову хілочка, але вже не потрібна. А її підіб... Ні, це така, що моментальна, одноразова. Окей. Що це? А, оце ID-карточка. Ага. Оце жахіття. Дай я його сфоткаю, чуєш? А як би його так присвітити, що він такий офігенний? Отак, мабуть, так? Диви. Ну та, наче непогано. Наче непогано. Ой, а що вона там мені казала? На мене нападають чи що? Я тут нікуди не можу більше, до речі. Ні. Все, валим. Ну та, звісно. Та йди нахер. Бам! І потоптались. Все прекрасно. Погнали звідси. І не було ж. Ага. Пішов нахер. І не було ж, до речі. Слухайте, а цей прям непоганий. Він навіть наче ліпший, ніж...
Оу! А що це я тут наробив? Так. Алло, дроп мені дай, паскуда. Щось у нас набої на... А, набої закінчились. Ну, поїхали тоді тут. Ми на це назбирали набою. Шкода, я не знайшов магазину, типу, де прокачати зброю. Було б дуже непогано, я б хотів би. Так, ID-карточка... Ні-ні-ні. Ми ж були знайшли у чувака. Хіба це не відчиняє якісь із дверей отих зачинених? Чи ладно, не будемо шукати. Собака, де ти взявся? От де вони беруться? Це капець. Ти цей. Ага. Ой. Де шипи, як вони так потрібні? Що, офігел? Зараза, зараза. Та що ви так ви? До побачення. Офігеть. Набої. Гроші, давайте мені ще більше грошей. КП теж підійде. З цього. О, гроші. Прекрасно. А, так он воно що. Найс, поїхали. Фу. Цього разу хоч ні гостей немає. Так, Дені, я їду у вежу тепер. Дені? Дені? А де вона ділась? Знайдіть Дені на криші. На даху. Найдемо щось. Ага, ага. Ти бачите ціле місто, типу, Night Town. Ну, тут ліфт, да. Що таке? О, якийсь одітий. Ти хто? Ти хто? А, ти лазать умієш? А я боюсь до тебе торкатися, бо ти якийсь дивний. Сьогодні якийсь ізішний був. А що таке? А це що, кімнатка? Хрена собі ти товстий. А чого вони ваншотаються? Що за фігня? Я не второпаю, куди нам іти. А, о, так нормально. Це, типу, така схованка. Ага, з цілими 12 кредитами. Клас. А чо ти знову з цією байдою? А що таке? Все, оце ради цього я сюди приперся. Тю капець. Чи ми товстячка побачить? Де ти там вирощав? Я зараз прийду, почекаю. Куди нам? Знову ліфт. Я бачу шлях нагору. Я бачу шлях ось сюди. Йдемо сюди. Ну тут хтось на поміч кличе, я прям бачу. Бам! Не вмер. Слухай, дядь, ти ж був легенький. Оце да. Мутував. Мутував. Я не розумію, чому не хоч би щось положили ще. Я ж сюди що, просто так приперся, щоб убити монстрика чи що?
витратити ХП, і в мене хілок нема. Купець. Дені, ти там? Дені, ти там? Де ти ділась? Бачив? Ана. Побіг. Ти куди? Я зараз прийду, почекаю. Товстенький. Дивись, які вони товстенькі. Так, це нам знадобиться. Я прям відчуваю. Хілочку дасиш мені? Ні, цей теж грошу дає. Тут та хілочки я теж не бачу. Ну, добре. Ох же ж тут заплутане воно все. Давай перелізем, подивимося, що. Це він сюди біг. Так. І що? Дитина жила тут чи що? Зірочки розклеєні фосфорні. Ото йди, звідкіль прийшов. Не треба мені тут оце оцього. Музичка грає. Ти задовбеш, от чесне слово. Бляха-муха. Ну ми давненько так жорстоко не вмирали. Ну ладно. Ну це капець. Нащо вони зі мною так оце? Де ми з'явимося, бляха? А, о, нормально. Так, це я тебе не добив минулого разу, і ти мене вбив? Я тебе, сука. Ти все? Тепер не встанеш? Придурок. Добре, що тут збереглися хоч. Ну, автозбереження, точніше. Бачу магазин, блін, а як туди потрапити, до речі? Слухай. Бачу отак. Якось залізти і он туди. Фак. Або просто обійти тудою. Ну так, можливо. Ладно, зараз поки дійдемо сюди, вже додивимося. Це, мабуть, вбиральня. Що знайшли? Найс. Так, похилиться треба. Чекай. Та-та-та. Похилиться у будь-якому випадку. Ми скинемо просто зараз набої до пістольки. І все буде добре. Забирай, хиляйся. Ага. І тепер забирай пістольку. Все прекрасно, бачу, ти переживав. Та, це вбиральня. Ну все, облазили просто все. Ну, пригать я не дуже туди хочу. Все, повертаємось. Набої, що по набоям? 8, добре. Пречудово. Ах-та-та. Ніхрена, що це було? Твою мать! Воу! Якої банери? Це повзуча тварина ота була, що ми постійно її підривали, а цього разу вона доповзла до мене. Ніфіга собі вона откидує. Охреніть. Чекай, я аж загубився, куди мені? Пішов нахер. Що таке? Ти гуляє звідси. Та що таке? Та що таке? Ах ти гнида, падла! Я думаю, та хто мене коцає? Я її під низ дивлюсь постійно. Пісець, просто на ровному місці. Ой. Давай. Третій раз будеш бити? Не будеш, потримай.
Все, не превратився? Ой, ні. Свого ж. Найс. Це ти плюєшся? А ну скажи мені. Та, це плювалка ця довбана. Все, отримуй. Нас завантажило ж не там, де треба. Нас завантажило знову з цього місця, і нам потрібно швиденько тут пробігтись. А що там було взагалі? Щось корисне було? Я не пам'ятаю. Зараз глянемо. А, та, скринька була. Точно. І хілочка тут була. Я, мабуть, хілочку забрав. Блін, а тепер хілочки тут нема. Пісець. Ладно, пофігу. Ідем. Так, на горі, та? Він був на горі. Вони туди. Та... Давай, ти звідси виповзав, падло. Іди гуляй. Іди сюди. Ага. Я тепер знаю, де ти ховаєшся. Все, лежати. Прекрасно. Нормально. Погнали. Цю штучку ми забрали, так, я пам'ятаю. Так, а ось і магазинчик. Нарешті зараз спродаємо все і прокачаємося. І грошенят підкинуло, тиба? Не, ну тиба? Тиба що роблять? Все, продаємося. Ага, це, ага, да, конфірм, так. Чекай, дай продам. Оце за 1000, за 1500, боже ти мій, за 500. Ти подивись, скільки в нас грошей. Бог ти мій. Так, давай подивимося, що тут за автомат був. Ага, ППшка. Ну, звісно, робимо ППшку, а чо ж ні? Чи зараз її прокачаємо? Опять в сраку виявиться, що вона лайна шматок. Ну та, непогана, гарненька. Ну, набої, качай набої. Ага, кай, чекайте, зараз надрукую. Ну, це класно. Компліт. Що ми ще можемо тут з нею зробити? Що це? Шкоду робить. Більшу. Звісно, давай шкоду. The UJC is not responsible for any defects. Прикольно. Quality check verified. Непогано. Це подавлювач вогню, так? Вихлопного цього, я не знаю, як воно точно називається. Так, стабільність. 4500. Ви що, з дуба рухнули? 4500? За що? За що? Так, в мене є 2500, і цього не вистачить, щоб качнути. Я хотів пальку качнути. А що це? А що це? Це мій дробовичок? У нього що, одна штучка лишилась? Експлозів 800. Тримай раз. Тримай два. Дробовичок на максимум. На хвилиночку. Угу. Це вам не яйцями махати. Отак от. Розривні набої. Все, грошей в мене нема. Що таке? А. Так, зброя. Поліпшена всіми альтернативними модами. Коротше, більшу вогневу силу має, міць. Але використовує більше... Блін, більше набоїв використовує. Нажміть і тримайте праву кнопочку мишки, щоб прицілитися. І потім натисніть середню кнопочку мишки, щоб використати більше потужний режим. О-о-о. Це типу як на пальці в мене ліву кнопочку я просто махаю,
а на мишку отакий БАМ! Так само і отута. Зрозумів. О! Ні-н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 і
бачив, чи що? Все, найс. Погнали. Зараз провіримо. Що то, що то? Це підривний, підривний. Фу, лайна шматок. Так, підходжу ближче. Еге. Доволі височенько. Обережно. Ага. Найс. Все? Нормально. А що то там з чуваками стало, диви? Тобі видно? Блін, ближче подивитися. Вони типу прям застигли ніби так. Прикольно. Тетя, а що з тобою? Вона присмокталась до когось? Відсмоктуйся? Алло? Дені? А що з тобою, тетя? Я не піду! Ти не зможеш мене! Ти їх усіх убив! Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай! Там шухлядка була, я хотів її відчинити. От дурепись. Ні, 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 ні. А, що тут коїться? Що тут сталося? Це її друзі чи? Вибачте, я намагалась вас захистити. Ви на це не заслуговуєте. Дені. Відійди від мене! Що з тобою? Ти що, хвора? Так, добре, добре. Вибач. Я в порядку. Ти впевнена? Не здається, що так. Я була у їхньому розуму. Читала їхні спогади. Є ще один... було ще раз таке саме, 5 років... А, 75 років тому. Точно так, як сталося і зараз. Вони вбили всіх. Щось намагаючи зробити це. Усіх. Це не були нещасні випадки. А, тут знову бичара! Непогано полетіло. Я ж тебе вже прибив. Чи це ще один? Знову з тобою тиркатися. Опа. Давай. Ага, а ти можеш перезарядитися? Давай. Отримуй, отримуй. І ще разок отримуй. Як тобі? Сподобалось? Ти чекай, я перезаряджусь. Опа. Собака, нічого собі. Прикольна автоматика. Тихо, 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 спокійно. Ой! Це нечесно. Падло. Зараз дай з малим розберусь. Блять, розібрався. Сука, півбашки збрили. Нечесно, малий підбіг. Я б з ним справа впорався б. Ага. Опа. Давай, та ти ізішний. Давай, на. Розрядись, будь ласка. Так, ну як? Ага. На бою опять скінчилось, чи що? Так. Тихо. Та, блін, включи. Ага, все, отримав.
Тепер ти отримаєш. На горіхи. Опа! Спокійно! Спокійно! Знову пулька закінчилась. Так, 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 тихо, тихо. Та сука. Нарешті. Ми посуємо казану. Ух. Дені, з тобою все в порядку? Він мене кинув, але та, все, все добре. Оце да. Куди ти пішла? Ніфіга себе, ми всі в кров'яхі. Так, найс. Пусто, тут трошки є. Що, давайте на цьому прекрасному моменті я був, бачив цю автозбереження. І закінчимо. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!